До Станиславова повернулося ковальство. Просто неба запалав вогонь у горні, і над чвертьмільйонним містом вкотре залунав металевий перезвін. Древні фортечні мури зустрічають ювілейне свято ковалів. Із трепетом та повагою майстри заходять до храму вогню й металу, місця, де творяться дива. Кузня – це наша мама. Заходиш в кузню, вітайся. Шапку знімай і вітайся, як в хату входиш. До гора підходжу, здравствуй, тато. Розпалюєш його, тому що це спорідність чоловічого і жіночого завжди. І оця спорідність, вона формує певні вироби. В міцних руках майстра холодний впертий метал стає лагідним. Однак підкорити його до снаги не кожному. Ковалі вірили, говорити на рівних зі стихіями вогню і металу можуть лише ті, хто в потрібний момент відчує їх поклик. Прийшов в кузницю, зайшов, двері відкрив, душа должна петь. Якщо не пає, сядь, посиди. Посидів, встав, іди горн розжигай. Поки горн розжигаєш, смотриш, душа пає чи ні? Ні, не пає. Сядь, налей стопочку, випій, подожди. Если душа запела, начинай работать. Если не запела, все, гаси, закрывай, иди домой, ничего не получится. Это такая шуточная присказка, но это так. Таємниці ковальської справи споконвіку пов'язували із магією. І не дарма. У цьому ремеслі поєдналися одразу 5 сакральних стихій. Повітря, вогонь, дерево, земля і вода дарують ковалям силу, наснагу та добро. А майстри, аби ненароком не прогнівити своїх покровителів, дотримуються таємних обрядів і суворих табу. Наприклад, не сидіти м'яким місцем на наковальні. Це вважається плохим тоном, тому що наковальня – це її цілувати, треба накормити людину. Да? Скажімо, там не рубати метал. Ну, на наковальне зубилом без подкладного інструмента, тому що насечка, вот эта верх наковальня, це считається лицо наковальня, оно должно бути гладким, ровним. Считається плохой тон, якщо хтось зубилом її порубить. Традиція зв'язана з Великим Пьомтком. І ковали втеді в своїх майстернях, чи кузнях, збираються. На Святу П'ятницю перед Великоднем у кузні збирається коваль з двома помічниками і виковують три великі цвяхи. Цей звичай у нас символізує початок нового ковальського року. Поділяємо працю в кузні. Містерія вогню та вміння порозумітися з металом породжували міфи й легенди. Подейкували, ковалі володіють надприродними можливостями. Справжні майстри молота можуть не лише доброго меча викувати, але й з усілякою потолоччю раду дати. В одній деревні були два майстера, Кузьма і Дем'ян, наприклад. І Змій Горинич кожну там неділю ворував дівчину красиву, себе в логово. Ну, однажды вона прибіжала, постучала, забіжала до кузнецов. Змій стучав, стучав, ну, не може достати дівчину. Дверь відкрив один майстер Дем'ян, вещами этого змія за язик взяв, його приковали к плугу і начали пахати. Є таке назва «Змійний вал». Це аж до Чорного моря. А на двері у цих ребят була подкова. Поэтому считается, там, де подкова, не лезь, а то получиш отпор. Надвисокі температури, зосереджений погляд і важкий молот у руках – усе це створює суворий образ. Однак важку працю ковалі компенсують легкістю вдачі. Роблю забобони, каспрука роблю, дівчатам з Житомира. Зробив каспрука на язик, який до Києва доведе. Чули, ні? I made a sperm.
Я зробив сперматозоїда. Цього року в Івано-Франківська ювілей. Тож це своєрідний символ зародження життя міста. Та до наших часів дійшли не лише давні перекази, але й випробувані століттями секрети ковальської кухні. Таємниці древнього ремесла ретельно берегли від чужого ока, бо знали – душею, а відтак і довговічністю наділений лише виріб, створений за прадідівськими методами. Не зраджують ковалі цим традиціям і донині. Робимо все, як колись було. Без пневмомолота, без болгарки, без нічого. Це ми руками. Всі інструменти, які є на кузні, вони зроблені своїми руками. І все, що ми робимо, робиться тільки завдяки цим інструментам. Комусь треба шаблю. Шаблю можна на пневмомолоті зробити, але все ж таки кована руками шабля молотком, вона ліпше. Прошивка. Соединение на заклепку. В России этого чуть меньше у нас. Хотя такие настоящие мастера применяют это. Вот именно старые приемы. Соединение металла, соединение заготовок. Заклепки, клинья всевозможные. Много технологических приемов. Не зная старого, нельзя сразу заниматься новым. Надо досконально хотя бы по большей мере изучить азы нашей истории, нашей дедов-прадедов. А потом... Звісно, знає то, можна перейти на все, що угодно. Вода камінь точить. Тому навіть незворушні, здавалося б, ковалі не цураються технічного поступу. Сучасні інструменти і важку працю полегшують, і дозволяють втілити найнеймовірніші задуми. Синтез матеріалів різних – метал, скло, камінь, різні. Поєднання різних матеріалів, металів. Нержавійка, чорний метал, кольорові метали. Ми не обмежуємо себе там традиційне ковальство і все. У нас є ідея, і ми використовуємо всі доступні можливості, всі ресурси, всі технології, щоб досягти її. Разом з ремеслом розвивається і сам фестиваль. Дорослішає, збагачується різними культурами і, зрештою, надихає гостей на створення такого ж дійства вдома. Наш фестиваль народжує інші фестивалі. От за цих 10 років, скажімо, розголос про наш фестиваль спричинив появу інших фестивалів на теренах нашої країни. За 10 років у фестивалю з'явилися власні традиції. Передусім, експозиція орнаментального ковальства, з якої, власне, усе й починалося. А головне – колективне завдання – виготовлення кованої скульптури, яка згодом прикрасить середмістя Станиславова. Таких подарунків назбиралося вже чимало. Наступний – символічні дзвоники, якими оздоблять пам'ятник першій українській церкві. Я вважаю, що це наша соборність. Это наше сплочение, потому что мы люди верующие. Смысл в этом колокольчике простой. Это обыкновенная ботала. Это колокольчик для коров. То есть это очень простая вещь. Он бренькает и делается очень просто. Сделали, повесили наши корове. И она ходит, это пасется. То есть вот смысл в том, что мы просто живем. Просто мы живем. Просто у нас есть семьи, у нас есть дети. И мы... Живемо раді них. Я не робив дзвоник, який дзвонить, бо це
дуже банально. Хто кує, того і музика. Я зробив просто абстрактну форму, яка нагадує так ніби дзвоник з одного куска металу, для того, щоб викликати сумнів. Ми робимо флейту дощу. Це такий музичний інструмент, куди можна насипати дрібні українські монетки, бо вони краще звучать. Колокольні дзвони – це символ єдності нашої країни. Створені ковалями речі, на перший погляд, цілком матеріальні. Але за чорною від кіптяви постаттю майстра криється щось значно більше. Велике, добре, полум'яне серце. Його часточку коваль вкладає в кожен виріб. Кузнець завжди нес прекрасне. На рівні простих бытових речей завжди нес прекрасне. Так, який смисл? Який смисл в нашій житті, в наших дітях, в наших сім'ях? Большой, огромный наш смысл.